Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай. Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі працюватимуть мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі. Ставте лайки, бо що більше вподобайок, то більше людей отримає важливу інформацію. Так працюють алгоритми Ютубу. Ну і зараз будемо говорити про найважливіші політичні, соціальні, геополітичні аспекти життя. З нами на зв'язку політтехнолог Сергій Гайдай. Пане Сергію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні! Героям слава, Павло, вітаю. Давайте почнемо з інституту, точніше з даних, які навів Інститут демографії Національної академії наук України. Це про українську демографію, тобто про кількість населення в Україні. До 51-го року, до 2051 року, наше населення може скоротитися до 25,2 мільйонів людей. Основні фактори – це, звісно, міграція, це біженці, це безпекова ситуація. Ну і от далі країні треба буде, державі нашій, якось вирішувати, тому що така територія з таким невеликим населенням, ну це виклик і швидкої відбудови. Наскільки я розумію, якщо не займатися і поверненням, і залученням додаткових громадян, ну навряд чи швидке відновлення взагалі можливо. А чи, на вашу думку, можлива отака доросла, серйозна розмова, щоб це не було просто гасла, а от давайте всі почнуть швиденько кохатися і народжувати по 3, 4, 5, 6 дітей на родину. Ну, такого ми просто не доб'ємося. Навряд чи це станеться в нашій країні. Але от серйозна доросла дискусія і про мігрантів, і про повернення, і про діаспори. Наскільки це взагалі можливо у нас? І наскільки це може бути результативно? Але, знаєте, я пам'ятаю той час, коли на білбордах в Україні перші з'явилися «Нас 52 мільйони, кохаємось». Mm-hmm. Таке звернення влади тодішньої до населення. Це все не працює. Це, я скажу, як соціальний психолог, практик, людина, яка так чи інакше займається діалогом між владою і суспільством. Головний чинник, який може призупинити, а може і повернути назад демографічне падіння, це економіка. Якщо ви створюєте в країні умови, економічні умови, перш за все, які роблять безпеку, комфорт, можливість розвитку, ви таким чином робите все, щоб далі можна було розмовляти з суспільством про, скажімо так, підвищення демографії. Причому навіть за часів незалежності, де жодна з, скажімо так, влад не переймалися питанням створення таких умов в Україні, у нас був не тільки падіння, а зріз демографії. Це було за президентства Ющенка. Впали два фактори. Ну, по-перше, був просто загальний економічний зріз. Це до восьмого року, якщо ви пам'ятаєте. Так. І при Ющенко були назначені виплати за народження дітей. І совпали ці два чинника, і якщо ви побачите графік демографії, населення зростало. Але потім ми бачили тільки імміграцію. І питання не тільки війни, де дійсно виїхало майже 8 мільйонів. Це дуже велика цифра для нас. Поступово по півмільйона виїжджало в довоєнні роки. Ну, як мінімум, до широкомасштабного вторгнення. Чинник основний – нерозуміння нашої влади, що підвищення податків, несприятлива, скажімо так, атмосфера для підприємництва, падіння загального рівня і якості життя, а тут саме влада. Це тільки від влади залежить. Робила так, що українці їхали з України і обирали інші країни, щоб мати можливість будувати своє життя. Створення саме середовища для життя – це в руках влади. Якщо ми не створимо таку країну, ну, звичайно, нам треба перемогти ворога, бо це питання безпеки, воно перше. Потім створювати економіку. Ну, от я скажу так, ми знаходимося у третьому дні, коли наша влада підвищила податок на військовий збір більше, ніж два рази. Було 1,5%, зараз 5%. І ще там в планах збільшити всі податки. Це питання до пана Гетьманцева. Якщо вам цікаво мати ім'я і прізвище людини, яка остаточно руйнує нашу демографію, один із них – це пан Гетьманцев. Питання до них, до всієї влади. Чому ви не створили таких умов? Це перше, а друге, звичайно, є питання повернення і на наших громадян.
І я скажу вам такий парадокс. Закриті кордони, які зараз у нас закриті для чоловічого населення, це теж один із факторів, чому не повернуться наші люди сюди. Тому що коли влада демонструє, що вона готова країну перетворювати, скажімо так, в країну кріпаків із закритими кордонами, де в тебе нема прав вільно їздити, розвиватися, це один із елементів. Їх там десятки. Тому основне – це створення такого середовища, куди хотілося б їхати, куди хотілося б повернутися, давати можливість економічні, підприємницькі, робочі місця і все інше. А ще це може потім на другому етапі породити те, що у нас буде проблема не еміграції, а імміграції, коли нам треба буде, якщо ми створимо такі умови, думати, а хто, крім українців, може приїхати в ту Україну, яку, наприклад, якась із влад побудує такою, щоб хотілося в ній жити. Ну, про імміграцію це ж теж. Я напередодні читав такий розлогий текст Валерія Пекаря, і він каже, шановні, все одно імміграція це те, чого ми не уникнемо. Але якщо в країні буде можливість нормального економічного розвитку і забезпечення оці базові стандарти життя, то до нас можуть приїхати, ну, скажімо так, більш освічені люди. Якщо ж ми будемо такою напівсірою зоною, то вже зараз ми можемо побачити там людей з країн, ну, скажімо так, бідніших навіть за Україну, ну, наприклад, там в службах таксі і ще в якихось службах. Да, таке багато країн європейських переживало і по-різному проживало, і по-різному працювали з тими мігрантами, які приїжджали сюди. В деяких країнах це зводилось до геттоїзації, коли приїжджа населення живе своєю групкою, не асимілюється, не переймає оці всі суспільні навички корінного тубільного населення. Ну і це рано чи пізно призводить до, в тому числі, якихось конфліктних ситуацій. Якщо ж цим правильно працювати, то можна залучати і людей більш освічених, а значить і людей, які будуть приносити додаткову додану вартість. От так він, здається, висловився. Проблема, чи точніше питання про те, кого залучати і яких мігрантів залучати, я думаю, що наше суспільство поки що собі його навіть не ставить і влада, напевно, не ставить. Ну, влада зовсім не ставить. Вона не ставила собі всі влади, я б сказав. Не тільки оця влада, а всі інші влади ніколи. Скажімо так, я думаю, що це одна із причин, чому досі, при тому, що є всі можливості, технічні були всі можливості, нема переселення населення. Тому що так чи інакше, весь світ, в цьому світі якість працювання влади, ефективність влади, коли можна до будь-якого, можна власне сказати, от, я знаю, як визначити вашу ефективність зараз. Це населення, кількість населення і саме демографічна складова є основною. Тому влада у нас і не проводила перепис населення, відмовилася від нього, тому що це був дуже такий ілюстративний показник. Влада працює неефективно, щоб вона там не розповідала не про свої реформи, не про свої дії і таке інше. А що стосується залучення до нас найкращих іммігрантів. Європа 250 років тому назад переживала такий процес, коли в Європі не були створені феодальні, напівфеодальні Європі, не були створені такі умови, і виник інший проєкт, він називався «Сполучені Штати Америки», куди поїхали найрозумніші, найавантюрніші, найпасіонарніші. Якщо ми, якась із влад, яка прийде до нас, скаже, ми будемо новою Америкою, тільки в іншому напрямку, країною надможливості, а всі надможливості – це тільки громадянські свободи. Свободи економічні, свободи особистості створимо. Тоді до нас поїдуть самі найкращі, ті, хто не має таких можливостей навіть в своїх цивілізованих країнах. Ми повинні стати таким лідером свобод і можливостей. Іншого шляху немає. Але, на жаль, поки я не бачу таких мрій, планів у нашій політичній еліті. Добре, то ще один фактор такий, він не пов'язаний напряму з демографією, але пов'язаний з темою повернення. Отож, в польському Любліні уже запрацював рекрутинговий центр українського легіону, але міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш каже, що кількість тих українців, які зголосилися туди приєднатися, записатися, пройти навчання, спочатку було обумовлено, що там можуть створити цілу бригаду, тобто кілька тисяч людей набрати за
зараз не набирається навіть цього, і дуже так дуже повільно і дуже мало людей туди приходять. От, власне, це просто була ініціатива, яка була зразу приреченою, чи якось не докомунікували, не допрацювали. Що ви про це думаєте? А тут все пов'язано. Тут проблема не тільки в комунікації. Це комунікація, це другий крок. А стосовно тих, хто служить в армії, стосовно мобілізованих рекрутів, добровільців, треба створювати перш за все саме в армії умови. От у нас не тільки суспільство, я про це кажу, потребує реформ, тотального скорочення держапарату, зміни парадигми взагалі, коли підприємець у нас не злочинець, до якого приходить велика кількість силовиків з обшуками і з прокурорськими, скажімо так, документами на обшук. А це стосується армії. Прибрати радянщину в армії, де ще радянської школи, полковники, генерали, вважають, що у них є нескінченний ресурс, який дасть їм цивільні, яких відловлять. І розпоряджатися вони будуть як витратним матеріалом. Ну, на жаль, такі факти є. Більш того, якщо навіть в армії є інше відношення, це стосується саме нових бригад, ефективних бригад, як їх називають. І «Хартія», і «Третя штурмова», і «Рубіж», і ще. У нас виникли тепер, у нас є нове явище, у нас є військові бренди. А от вся інша армія, там, на жаль, є інші випадки, якщо і вони значно більш резонансні в інформаційному просторі. Тому ми не маємо добровольців, які б розумів, що держава йому пропонує найпрестижнішу професію, дуже високооплачуваному, так, ризиковано, бо ти ризикуєш своїм життям, але з добрим соціальним пакетом. А коли є інформація, що держава не завжди вчасно, чи взагалі з бюрократичними проволочками виплачує, скажімо так, всі компенсації, які треба пораненим, сім'ям загиблих, нема соціального страхування. Якщо всього цього не зробити, у вас не буде рекрутингу. Треба зробити так, щоб для всього світу, навіть не для українців, служба в українській армії була як, ну, за моделлю, наприклад, французького легіону. Тобі, да, ти служиш 5 років, тобі надають громадянство, але там такий шикарний соціальний пакет від пенсії до медичного обслуговування, і повага суспільства, що там є черга, там є конкурс. На жаль, якщо цього не створити, ніяка комунікація вас не врятує. Добре, давайте тепер до міжнародки. Дуже резонансну заяву зробив міністр закордонних справ Ізраїлю, звати Ізраїль Кац. Так от, він оголосив персоною нон-грата і заборонив в'їзд до Ізраїля генеральному секретареві ООН Антоніо Гутерішу через те, що той не засудив напад Ірану на Ізраїль. ООН взагалі останнім часом не критикують, тільки ті, хто взагалі нічого не говорять. Але, ну от, оголошувати генсека ООН персоною нон-грата, я таких випадків раніше не пам'ятаю. Що нам за цим бачити? Є. Знаєте, тут є для мене два цікавих фактори. Ну, по-перше, я відношусь до групи активістів, які в 22-му році затіяли такий суспільний рух «Гейт Росії з ООН». Ми збирали підписи. На жаль, зібрали не мільйон, а тільки десь 400 тисяч підписів на міжнародному сайті петицій. Бо ми вважали, що головний чинник неефективності ООН – це знаходження нелегітимної Росії. Тут питання навіть не те, що вона розв'язала війну і порушила устав ООН, а те, що вона не проходила процедури. Вона сіла просто в крісло без всяких процедур Радянського Союзу і знаходиться в Радбезі. І сам устрій ООН, коли Генеральна асамблея, тобто голосування всіх країн, не має такого значення для виконання, як рішення Ради безпеки. А там у нас Китай, там у нас нелегітимна Росія. Тобто в Раді безпеки у нас країни, які є чинниками небезпеки для світу. ООН не буде працювати в такому, скажімо, в такій конструкції. І другий чинник, нам точно треба змінювати нам, я маю не тільки Україні, всьому міжнародному суспільству міняти ООН, прибирати Раду безпеки або робити її інші правила повинні бути, щоб оцей фактор, коли повністю ООН блокують країни-агресора, він був відсутній. Про це казала дуже відома наша українка Саша Матвійчук, яка є лауреатом Нобелівської премії, єдина
українка, вона виступала в ООН, казала саме про таку реформу і про прибирання з Ради безпеки таких країн або зміни правил. А якщо казати про Ізраїль, я їм заздрю. Саме так повинна діяти політична еліта країни. Перш за все, національні інтереси, не боячись ніяких авторитетів, не стаючи в позиції, залежності. От зараз Ізраїль в боротьбі за свою безпеку діє саме таким чином. Він діє в Лівії, але от сьогодні вночі, да, були уже повідомлення і про атаку на авіаційні бази у Сирії навіть. Причому там зазначається також база Хмеїм, яку використовує російська армія, російські сили в Сирії. От зараз на стільки різних фронтів, да, на стільки різних напрямків ізраїльська армія працює, що справді це викликає певний подив. Чи бачите ви якісь, я не знаю, позитивні чи негативні фактори в тому, що відбувається на Близькому Сході для того, що буде відбуватися з нами? Ну, наприклад, там міжнародна увага зараз прикута до Близького Сходу. Україна відходить на другий чи третій план. Американська допомога Ізраїлю і американська допомога Україні. Ми розуміємо, що тут ми не конкуренти, але все одно одне може залежати від іншого. Що нам від того, що робить зараз Ізраїль? Ви знаєте, я, по-перше, хочу сказати, що, на жаль, наша дипломатія стосовно Ізраїлю діє не дуже ефективно, приєднуючись інколи до акції, які Ізраїлю не подобаються, а це неправильно, тому що Ізраїль якраз може бути нашим самим головним союзником. І більш того, навіть не будучи нашим союзником зараз, він в кроці від того, щоб дуже нашій війні допомогти. Тому що Іран поставляє технології шахедів Росії, поставляє балістичні ракети. А зараз така ситуація, коли, як в шахматній грі, Ізраїль обіграв, і Сполучені Штати Америки, які йому забороняли, теж жили в ситуації заборони, примирення і всього іншого, обіграв всіх інших. Тепер він має 100% і це зробить можливість нанести нищівний удар і знищити воєнний потенціал Ірану. І це для нас теж важливо. Коли вони підірвуть всі виробництва тих ракет, які летіли не тільки на можуть летіти не тільки Україна, а вже летіли на Ізраїль, а вони це зроблять точно. Коли вони знищать осередок світового зла, це вплине і на нас, це вплине і на Путіна, тому що в нього не буде ще одного союзника. Тому зараз, хочемо ми або не хочемо, Ізраїль один із наших найкращих, скажімо так, союзників де-факто. Ворог нашого ворога нам скоріше друг і те, що робить з... Причому дієвий, сміливий, який веде з ним війну. І успішну війну. Добре, ну і ще одна міжнародна, але дуже суперечлива штука. В новинах уже чули, що збираються наступного року проводити ексгумацію жертв Волинської трагедії. І польське керівництво поставило в залежність оцю домовленість по подіях, які сталися вже, скільки там, 71 рік назад, да? 81 рік назад навіть, 43-й рік, да, що це буде внесено до першої глави, до першого розділу взагалі, який буде обговорюватися при наближенні, при вступі України до Європейського Союзу. Полякам це болить, полякам це залежить. Для українців це теж така непроста доволі тема. Є шанс, що, ну, що домовимося? Я, чесно кажучи, не знаю. Мені ніколи не подобається, коли сучасну політику через декілька поколінь роблять залежною від історії. І, на жаль, польські політики теж хворі такою хворобою. Але в питанні... Я не історик, якщо чесно. Мені важко розібратися, хто правий був, хто винен. Але тому що я не приймав, як і наше покоління, багато в цьому, скажімо, ми не були свідками цього. Але мені здається, що стосовно тих часів, стосується все. Треба, щоб цей рух був не в одну сторону. Щоб не українці були винні, вибачалися за ті злочини, які дійсно були. Ну, що тут казати. Але і поляки творили злочини. Якщо б це було, скажімо так, таким чином, з двох сторін, бо я вважаю, що і поляки повинні вибачатися за ту політику, яку вела Польща того часу, коли території Західної України були під польською владою. Саме тому і виник супротив українських націоналістів, тому що першим ворогом для них була Польща. Якщо б це було взаємне вибачення, примирення і забули, і відправили це в історію, я був за.
Якщо це в односторонньому порядку, це завжди буде болючою раною, яка буде вибухати і в Польщі, і в Україні. Ну так, причому можемо ж пригадати ситуацію 2005 року, коли президенти України і Польщі разом знову ж таки стояли одне перед одним, вибачалися, сказали, що ми визнаємо ті жахливі речі, які були вчинені дуже і дуже давно з обох боків. Нам треба перегорнути цю сторінку, визнаючи провини наших чи не наших предків, да, але далі рухатися в конструктивному руслі. Я так розумію, що просто скільки тут майже 20 років, і ці фрази просто забулися, зараз просто їх на нове коло запускають. Просто польські політики використовують ситуацію, з одного боку розуміючи, що зараз Україна – це щит, який їх охороняє від більш жорстокого ворога – це Росія. Але вони, розуміючи, що ми залежні в тому числі від їхньої допомоги, користуються ситуацією, а це не дуже добре, я вважаю. Ну, так це означає викручувати руки людям, які знаходяться в дуже складній ситуації. Дякую. Дуже дякую за те, що підключились до нашої розмови. Дуже дякую за ваші роз'яснення. Нагадаю, аудиторії політтехнолог Сергій Гайдай зараз був з нами на зв'язку. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.